Небезпечні продукти харчування можуть опинитися в магазинах Одещини. Про це попереджає обласна Держпродспоживслужба. Такі товари, а саме заморожена випічка і ланчбокси, можуть з'явитися на прилавках магазинів мережі АТБ. В їжі виявили небезпечні домішки, а саме оксид етилену. Це промисловний хімікат, який також використовує для стерилізації медобладнання. Та рідкі дріжджі з ксантовою каменю, що перевищує максимально допустимий рівень. В складі пластикових ланчбоксів службовці знайшли неліцензовані злакові культури. В Одесі проходить тиждень профілактики раку молочної залози. Він присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який щорічно проходить 15 жовтня в 44 країнах світу. За словами одеських фахівців, ця хвороба в структурі онкологічних захворювань жінок займає перше місце, і кількість занедужавших постійно зростає. Лише за 9 місяців цього року виявили майже сотню нових випадків захворювання на рак грудей. Наразі в Одеському центрі здоров'я сім'ї на вулиці Зоопарк Маркові проводять акцію «Тиждень безкоштовної мамографії». Это важно, потому что рак молочной железы на сегодняшний день является очень большой проблемой не только для нашего города, для всей страны и вообще во всем мире. Ранняя профилактика является залогом успешного лечения этих заболеваний. Акция будет длиться в течение недели, включая субботу. С 8 утра до 8 вечера мы принимаем всех желающих женщин нашего города для обследования молочной железы. Также проводится исследование молочной железы на маммографах и консультация врача-маммологов. Ліг на колії та не реагував на потяг. Поблизу залізничної станції Одеси застава 1 пасажирський потяг переїхав чоловіка. Зі слів машиніста, той просто ліг на колії перед наближенням локомотиву та не реагував на звуковий сигнал. Машиніст спробував аварійно загальмувати, проте зупинити потяг не встиг, і той наїхав на чоловіка. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події. Попередня версія – самогубство.